За круглим столом міськвиконкому зібралися представники місцевої влади, СБУ, поліції та рятувальники. Головна тема зустрічі – можливість спільного використання системи «Безпечне місто». За час дії програми в обласному центрі вже встановили 230 камер відеоспостереження. Розташували пристрої на в'їздах та виїздах із міста та у місцях великого скупчення людей. Враховуючи світовий досвід, це дасть можливість скоротити злочинність щонайменше на 25%, зазначив міський голова Володимир Буряк. Мені потрібно те, щоб ця система працювала на благо всіх служб, які сьогодні відповідають і за правопорядок, і за такі якісь небезпечні ситуації, які сьогодні можуть бути, не дай Боже, в місті. От. І з урахуванням того, що ніхто ще не відміняв, яка жовту ступінь загрози, яка сьогодні існує от на сьогоднішній день, і розмежування, яке сьогодні є, майже 200 кілометрів. Крім того, усі камери за відповідного налаштування можуть розпізнавати номери та моделі автівок, що рухаються містом. Наразі система працює у тестовому режимі. Добігає кінця і будівництво ситуаційного центру, куди стікається інформація, котра потрапляє під об'єктиви. Дані і сотні відеокамер одночасно можна вивести на відеостіну розміром 7,5 на 3 метри. Але можна зробити якесь одне місце, виділити його, наприклад, більш приблизити, навіть обличчя видно, номера автомобілів, наприклад, видно, і тут же на стіні відбивається те, що можна знайти власника цього авто, чи на кого, ну, більш на кого зареєстровано, хто там був, і це дуже добре на сьогоднішній день. Міський голова закликав усі служби до співпраці та зазначив, по завершенні будівництва у ситуаційному центрі зможуть розміститися до 16 співробітників різних структур. Це дасть змогу миттєво реагувати на будь-які негаразди, які виникають у Запоріжжі. Я пропоную сьогодні всім присутнім, щоб, будь ласка, там хай будуть ваші робочі місця, я вважаю, що це буде потрібно, от, щоб можна було разом із працівниками комунального управління інформаційних технологій, разом із патрульною поліцією, чи з Державною службою надзвичайних ситуацій, чи з управлінням Служби безпеки, чи Національної поліції, тут же миттєво реагувати на ту чи іншу ситуацію. Проектом передбачено створення окремих кімнат спецзв'язку, держзв'язку, саме так. Тому там можна такий центр прийняття, кризовий центр. Присутні зазначили, що дані, отримані із відеокамер, суттєво допомагають під час роботи. Тож, аби закріпити можливість подальшої співпраці, правоохоронці спільно із представниками міста підписали меморандум. Зазначили, сподіваються на подальший розвиток проекту та поступове збільшення кількості камер на вулицях міста. Їхнє збільшення – це буде нам тільки йти на користь, тому вагомий вклад цих камер є. І я вважаю, що ви, Володимир Вікторович, вам треба дуже подякувати, пожати руку, тому що я не знаю, чи якесь ще місто в Україні може таким похвастатися, таким масштабним проектом і тим, що є отака взаємодія і правоохоронних органів, і є така підтримка з боку органів місцевого самоврядування саме в цьому напрямку. Оперативно ми зможемо реагувати на ті події, які будуть відбуватися, і ті ситуації, уровні загрози, які можуть відбуватися і на дорогах, і на об'єктах, і в місцях скупчення великого людей. Тому я надію, що ця система нам теж допоможе. На завершення зустрічі міський голова Володимир Буряк наголосив, вже на наступну сесію міськради винесуть проект рішення про старт пілотного проекту «Безпечна школа», який має на меті встановлення відеокамер поблизу навчальних закладів. Якщо його підтримають, прилади довкола шкіл почнуть встановлювати вже наступного року. Катерина Ганжа, Владислав Овчаренко, телеканал Z.